Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі Трофей. Мирні види риби в період так званої глухої зими ведуть досить пасивний засіб життя. Багато рибалок зазвичай вважають риболовлю у цій порі малоперспективним заняттям. Однак ми хочемо поділитися з вами власним досвідом успішного полювання на такі види риби як карась, пласкирка та підлящик. А далі докладніше. Погодні умови продовжують триматись звичних зимових відміток – нижче нуля по всій території країни. Мінлива хмарність, невеликі опади та поодинокі сонячні дні супроводжуватимуть жителів західної, центральної та східної частини країни. Синоптики прогнозують незначні температурні коливання – від невеликих плюсових показників до морозних, мінусових позначок на термометрах. Місячний календар рибалки – який базується на спостереженнях за поведінкою риби у залежності від фаз нашого супутника, відзначає значне пожвавлення серед жителів акваторії нашої країни, що дає надію сподіватись на гарний улов та отримання справжнього задоволення від процесу риболовлі. Найкращий час для ловлі карася вважається період потепління, коли літневі морози трохи спадуть і на дворі встановиться більш м'який температурний режим. Зимовий карась, що не зачаївся у мулистому сховищі, веде активний образ життя, пересуваючись по акваторії в пошуках їжі. Він обирає місця водойми, добре насичені киснем, часто з'являючись по сусідству з такими видами риб, як плітка або окунь. У зимовій порі карася можна зустріти ближче до берегової лінії та в заростях очерету, де риба знаходить залишки рослинності, що складають основний раціон цього працівника корпових. Аби забезпечити собі гарний лов, слід підготувати місце, де плануєте рибалити заздалегідь. Для цього підійдуть невеликі фракції зернових. Що стосується снастей, доречними будуть короткі зимові вудилища з чутливою кінцівкою. Далі встановлюємо тонку волосінь, до якої прив'язуємо невеличку мармишку, наприклад, дробинку. Досить добре карась відгукається на насадки у вигляді мотиля або опариша. Принаду слід розмістити ближче до дна, на відстані 2-3 см. Зимовий період плоскирка рідко покидає звичайні місця розташування. Найкрупніші особини цього виду знаходяться на глибині біля 10 метрів. Якщо дозволяє кормова база та рівень кисню у воді, риба буде триматись локації з замоленим або глинистим дном з достатньою кількістю рослинності. Снасті підбираються зазвичай зимові. Підійдуть поплавочні або кивкові вудилища. На останні встановлюємо катушку з достатнім запасом волосині. В лютому підлящик більшість часу проводить на глибині, шукаючи в придонних горизонтах водойми залишки рослинності. Зустріти його можна на рівнинних частинах водоймища та нижніх берегових бровках. Як вже було сказано, в зимовій риболовлі велике значення має прикорм. Інколи саме завдяки заздалегідь загодованій місцевості можна забезпечити собі справді велику кількість трофеїв. Годівниця, наповнена мотилем, найдоречніший варіант прикорму для зимового підлящика. Що ж стосується оснащення для ловлі, добре зарекомендували себе вудилища з чутливим кивком, оснащені невеликою мармишкою. Колір останньої залежить від уподобань риби на конкретній водоймі. Радимо спробувати різні варіанти, аби визначити, що більше прийдеться до смаку лютневому підлящику. Важливою залишається плавна гра принади на відстані біля 10-15 см від дна. Підведемо підсумки. Окрім погодних умов, таких як температура повітря, опади та атмосферний тиск, які безумовно дуже впливають на поведінку риби, є ще один важливий фактор, на який слід звертати увагу. І це кисневий баланс акваторії, на яку плануєте відправитись за уловом. Чим міцніша криха і більша територія водойми нею вкрита, тим млявіше буде поведінка її мешканців. Однак, завдяки тому, що загальна кліматична картина на території нашої держави характеризується достатньо м'яким температурним режимом, можливо бачити, що і в таку непросту для риболовлі пору можливо отримати хороші результати. А я бажаю вам приємно провести час з улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.